Нині чеські пожежники привезли на Закарпаття понад 50 генераторів. Чеська бригада пожежників-добровольців із Пардубицького краю зібрала і передала генератори різної потужності та різного типу для потреб цивільних та військових. 4 автівки вщент заповнені технікою нині розвантажать в Ужгороді, а далі цю допомогу відправлять на Херсонщину, у Тягинську громаду, якою опікується наша область. Агрегат 230 вольту. Цей апарат на 230 вольт видає 2,5 кВт енергії. А ще є автономна помпа, яка постачає воду з річки чи може вичерпати з підвалу, окопу чи будь-звідки. Всі агрегати працюють на бензині. Ми їх перевірили, вони всі нові і справні. Загалом їх є 35 малих, 10 великих та 10 помп. Великих, а 10 черпарів. Пожежники з Пардубицького краю, значить, вони привезли нам наступну партію. Це вже буде біля 100 генераторів, які ми доставили сюди. Це 55 генераторів і 10 таких черпальних машин. Пояснили попередньо 600 літрів за хвилину. Це передначено для наших військових, які, ви бачили, в окопах воду, так, і швидко можна викачати таким мобільним пристроєм. Загалом ця вся продукція буде призначена для Тягинської громади і для наших Збройних сил України. Може, невелика кількість залишиться для комунальних закладів, яких і садиків, яким не вистачає зараз енергії.